Друзі, я вітаю вас на каналі Сімнот. Свята з вами. Я Марина Полончак, лідер гурту «Марина і компанія». Сьогодні, 18 серпня, ми вітаємо Шпанюка Миколу з села Пошки Чернівецької області. З днем народження вас вітає любляча дружина Катерина. З днем народження, коханий, рідний, ласкавий і жаданий. Щастя я тобі бажаю, міцно-міцно обіймаю. Хай удача поруч йде і тебе не підведе. А я близько, знаєш ти, була й буду на роки. Не хворій і не сумуй, здоров'я ти своє шануй. Сьогодні зичу я добра на многі і благі літа. Микола, ви щаслива людина, бо любите і вас кохають. Більшого щастя в житті і не треба, коли поруч твоя людина. Я бажаю вам завжди купатися у любові, здоров'ї і достатку. І щоб в вашому молодому щасливому житті не було місця ні смутку, ні нудзі. Тільки щастя і радість у кожному дні і тільки вперед до всіх життєвих перемог. Бо все життя у вас попереду. З любов'ю від вашої дружини приймайте в дарунок пісню. Поведи, веди мене з собою через всі світи. Веди, адже без тебе я не зможу йти. Рука в руці і доля в нас одна. Нагадвох перейшли крізь сотні перешкод з тобою кожна мить. Пронизана любов'ю не спини. Що добро дано давно. Тебе мені хтось намалював, що ти моєму серцю став потрібен, так і птахам вітер і повітря, щоб летіти. А я люблю тебе, я люблю тебе. Прокидаюсь кожен день із думкою у серці, що люблю тебе. Себе люблю, на думці, що люблю. Тебе люблю. Поречу, лечу на твоє світло і не закричу. Крила тільки промовчу, бо нові крила подарує знову любов. Тебе мені хтось намалював, що ти моєму серцю став потрібен, так і птахам вітер і повітря, щоб летіти.